Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 41 30 осіб ліквідовано. Танків 1 768 бойових броньованих машин 4011 артилерійських систем 932, РСЗВ 259, засоби ППО 117, літаків, 223. Гелікоптерів 190, автомобільної техніки та автоцистерн 2912, кораблі та катери 15, БПЛО оперативно-тактичного рівня 736, крилаті ракети 174, спеціальна техніка 82. А найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!